вчасний. Це має бути сьогодні. Або вчора максимум. Ще краще завтра. От щоденні видання, як кореспондент. Нам говорить, Ірина, нам не цікаво про те, що буде вчора, нам цікаво про те, що буде завтра. Що завтра ми будемо писати, це має бути час. Скільки разів ми були в ситуації, я знаю, не понаслышке, я кажу, в громадських організаціях 100%, профільно ніхто піаром не займається, немає людини, яка бігає з будильником, і всім кричить, треба це спеціаліст. Провели якусь акцію, класно, народ прийшов, все пройшло дуже гарно, все закінчилося. Цвіти поставили на місця, банери позгортали, культи поздували, сіли, відпочиваємо. Через тиждень класно би було би прес-реліз написати, да? А кому він вже треба через тиждень? Новини в них риба, в них протухає. Має сенс тільки свідчення. Має бути близько до нас. Або географічно близько, так? Коли в Зімбабве щось сталося, ну окей, в Гаїті землетрус, всі переймаються, так? Але ну, інше бере. Якщо би в Україні де-небудь був землетрус, нехай там не загинулося за 5 тисяч людей, але воно би все одно цим цікавилось, бо це близько до нас. Близько, не обов'язково географічно. Це може бути щось, з чим ми себе асоціюємо. Так, це можуть бути люди схожі на нас, і в них якісь проблеми. Конфлікт. Журналіст будь-які заяви вам скаже, нема конфлікту, немає історії. Да, ну, конфлікт не без кого, хтось когось покусав, да? Конфлікт може бути конфлікт інтересів. Конфлікт позиції.